Вітаю, шановні телеглядачі, у нашому традиційному проєкті «Новий погляд». Сьогодні з вами я, Андрій Русиняк, і ми в студію запросили до нас гостя, голову міста Надвірне, Зиновія Мирославовича Андрійовича. Вітаю вас, пане Зиновій. Доброго здоров'я. Протягом перших тижнів минулого місяця практично у всіх містах говорили про бюджет. Говорили про бюджет і в обласній раді, і в міських радах, сільських радах. Це практично основне питання, яке стосується життєдіяльності будь-якого населеного пункту і, зокрема, органів місцевого самоврядування. Пане Зиновій, скажіть, як відбулося це у Надвірні? Наскільки існуючий бюджет міста є виправданий? Наскільки він є, можливо, кращий або гірший в порівнянні з минулим роком? Як на вашу думку, як можна цей бюджет оцінювати? Ну, хочу перше сказати, що прийняттю бюджету від 22 січня 2015 року передували прийняття бюджету району, державного бюджету, і всі, звісно, чекали тих змін податкової бази, змін до податкового кодексу, змін до бюджетного кодексу. І повірте, ті сподівання, які покладалися не тільки представники органів місцевого самоврядування Надвірнянського району, а в цілому по межах Івано-Франківської області, в межах держави України, десь скептично дивляться на ті зміни і дивує те, що навіть на зламі року, не довівши по суті ті зміни, які мають бути формувати дохідну частину бюджетів сіл, селищ, міст, районів, по нинішній час проводять експерименти, які ламають основну фінансову складову органів місцевого самоврядування таких міст районного значення, як є місто Надвірне, як і інші міста, які вже, маючи певний досвід, робили все для того, щоб бюджети таких міст, невеличких міст, 25-30 тисяч населення, були в першу чергу самодостатні і могли виплачувати і відповідати, і нести відповідальність за різного роду виплати, починаючи заробітні виплати, проплачуючи енергоносії, соціальні виплати і, саме основне, бюджет розвитку як основна складова для того, щоб розвивати територіальні громади. Тобто за попередні роки робилося все для того, щоб дійсно нарощувати цю базу, щоб дати дійсно можливість розвиватися місту, а зараз... Звичайно, останні роки ми все зробили для того, громада нашого міста зробила для того, щоб нас почули у районі, для того, щоб бюджет був, він і так буде того самодостатній. Надвірне – це столиця Надвірнянського району, і за рахунок вилучення у нас завжди не ставало коштів для соціальних виплат, і завжди було таким, знаєте, точкою дотику, наріжним каменем діалогу, дискусії між районом, бюджетом міста для того, щоб нас почули. Останні роки ми дійшли порозуміння і були враховані всі соціально важливі напрямки бюджету міста. І тут так стало, що ми у 2014 році практично вийшли на нуль по вилученню бюджету району з бюджету міста. І тут зміни, які сьогодні, можна сказати, не говорять і не забезпечують в повній мірі захисні статті нашого міста в зв'язку з тим, що... А якщо деталізувати ці зміни, тобто що змінилося, тобто які статті вони зменшились? Ну, перед тим, як робити радикальні і різкі непопулярні зміни щодо бюджетотворення таких невеликих міст, я вважаю, що в певній мірі треба залишити, знаєте, такі базис, основу, підвалини, на основі яких формується вже взагалі бюджетотворча політика. Ну, якщо взяти сіл, селищ, міст, районного значення. Основна тенденція, на чому було бюджетоутворення міста? Інтенсивність і ріст бюджету останні роки говорить про те, що в більшій мірі ми десь контролювали процес щодо наповнення дохідної частини в розрізі і земельного податку. Робили всі кроки, заходи для того, щоб він поповнювався. Податку з доходів фізичних осіб, я вважаю, що це сама основна складова всіх сіл, селищ, міст, областей, які мали би залишатися на місцевих бюджетах. Тобто в місцевих бюджетах, в тих бюджетах місцевих, де зареєстровано, де сплачується цей податок з доходів фізичних осіб підприємств. І той чи інший очільник міста, чи села, чи селища, все робив для того, щоб саме більше підприємств було зареєстровано на теренах територіальних громад, і з цього були сплачені податки. Щодо міста Надвірне, 100% приходило на Надвірнянський район, як було по-старому. 25% йшло відрахування в бюджет міста і 25% йшло в бюджет села. За ці кошти ми могли отримувати дошкільні заклади на нашого міста, плюс власні надходження, ми могли забезпечувати повноцінний цикл
виховання дошкільної молоді дітей для того, щоб вони були, знаєте, таким запорукою шкіл, це навчальних закладів. Будь-якого чим більше вкладаємо кошти ми в дітей, дошкільну освіту, тим молодь і діти взагалі виховуються в добрих, гарних умовах, які потрібні для нашого міста, для нашої держави. Що молоді люди потім все рівно захочуть залишатися в цьому місці жити, своїх дітей віддавати в ці дошкільні заклади, тому що вони відчували то тепло і те, що для них робилися всі умови. Звичайно, так. І... Тобто на балансі, балансоутворювач в місті Надвірний є міська, верніше не балансоутворювач, а балансоутримувач. Міська рада, яка утримує дошкільні заклади, медичні заклади, тобто інфраструктуру комунального майна. Так? Так історично склалося, що ті зміни, які відбувалися останніх 15-20 років, говорять про те, що територіальна громада володіла майном громади, тобто було балансоутримувача всіх соціально важливих об'єктів. Чи це школи, чи це дошкільні навчальні заклади. Тільки було розподілено відповідальність згідно оперативного управління. Згідно закону про дошкільну освіту, 23... Нинішнього закону, так? Так, про дошкільну освіту, який був прийнятий за роки незалежності. Саме орган місцевого самоврядування, відповідальна структура, відповідала за дошкільні навчальні заклади, починаючи від власності територіальних громад, продовжуючи методичним, виховним і технічним оснащенням, тобто утримання капітальних споруд, майнових комплексів, 6 дошкільних навчальних закладів. Ну і фінансування, очевидно. Ну, звичайно. Мається на увазі зарплатні цих захисні статті, заробітні плати, це плюс енергоносії. І згідно закону про дошкільну освіту, це було до 1 січня 2015 року, 50% сплати дошкільної освіти батьківської платні. 50% бюджет міста і 50% батьківський комітет. Але це не тільки 50%, тому що є категорія дітей, де практично ви позбавляєте оплати батьків, тобто батьки не платять. Є, звичайно, там... якщо ми зачепили розділ питання про дошкільні освіти міста Надвірна, я хочу сказати про те, що останніх 5-7 років ми вийшли на передові місця по дошкільній освіті в області. 17 гривень вартість харчування однієї дитини минулих останні 2 роки, і в цьому році ми збільшили вартість до 23 гривень. І повірте, що якщо сьогодні декларують керівники шкіл, що це в минулому році 4 гривні вартість харчування одної дорослої дитини, то ми сьогодні 17 гривень для дітей дошкільних навчальних закладів. Я вважаю, що це показник. В цьому році ми фінансуємо на рівні 23, і в зв'язку з змінами до бюджетного і податкового кодексу, в зв'язку з прийняттям бюджету на 2015 рік, де чітко задекларовано не менше 60% сплата батьківського комітету і 40% – це проплата бюджету міста. Ми пішли на зустріч батькам, і окрім того, що прийняли понижаючу ставку, тобто 60% батьки, а 40% бюджет, ми ще звільнили соціально незахищених батьків, які користуються пільгами багатодітних батьків, 100% від плати за відвідування дошкільних навчальних закладів. Але хочу відмітити те, що... Але це ж є навантаження на бюджет. Звичайно, ми компенсуємо з бюджету міста і все робимо для того, щоб окрім захисних статей, заробітної плати, адже на теренах нашого міста це 6 садків, 959 дітей різних категорій, ясельної, старшої групи. І повірте, чисельна армія педагогічних працівників, технічного персоналу. Ми не говоримо за капітальні видатки, які ми кожного року, останніх 5 років, виділяємо для того, щоб садки так, щоб утримувати всю утримували і мали належний естетичний вигляд, і мали то належне обладнання, м'який інвертар. Все для того, щоб діти відчували ту опіку, яку потрібно відчувати. Пане Зиновію, скажіть, будь ласка, під час перебування. Зараз є декілька нових податків, кошти від яких будуть спрямовані до місцевого бюджету. Тобто, наскільки, знову ж таки, виправдані ці податки, наскільки вони є логічними, потрібними для бюджету міста, і наскільки вони збільшили бюджетоутворення міста? Я маю на увазі, це податок з нерухомості, комерційний. В розрізі прийняття бюджету держави у 2015 році дивує те, що основні податки, які збиралися і доходи у 2014 році, це земельний податок, податок від доходів фізичних осіб, перша реєстрація, екологічний податок, це державне мито, це інші вкрай важливі податки, які формують дохідну частину бюджету нашого міста. Підходило до того, щоб саме основний податок з доходів фізичних осіб забрати від територіальних громад.
Це відбулося під час прийняття державного бюджету. І ми, розуміючи, що ми зобов'язані виконувати закони України про державний бюджет, 9 січня передали в оперативне управління 6 садків відділу освіти. Дивує те, що відділ освіти, коли формуючи бюджетний запит на 15 рік по вартості утримання 6 садків, це і заробітна плата, це енергоносії, це і продукти харчування, плюс інтенсивний їх ріст, плюс складова інфляційна, визнали 14,5 мільйонів вартість 6 садків, якщо вони перебувають в оперативному управлінні відділу освіти. Коли відбулися зміни до закону 14 чи 15 січня, закон номер про міжбюджетні трансферти 1766, де повернули назад з оперативного управління містам, селищам, районам саме дошкільні навчальні заклади, відділи культури, то автоматично, коли район, не виконавши це рішення, передав відділ освіти назад цих 6 садків, автоматично зменшилась сума утримання для міста на 1,5 мільйони. Вийшла сума 12 мільйонів 930. Про що це говорить? Що завжди дошкільні навчальні заклади завжди фінансувалися по залишковій вартості. І повірте, коли формуєш бюджетний запит і формуєш ті видатки, які йшли по факту 13-14 року, то дивує те, що дошкільна освіта як основа, як підвалина. І, знаєте, такий основний крок для розвитку нашої нації молоді мала би отримати то належне, те, як отримають відділ освіти, відділ культури і інші вкрай важливі об'єкти, які потрібні. Відділи культури і освіти – це ж районні, районного масштабу? Відділи, так, вони районного підпорядкування, об'єкти відносяться до компетенції органів територіальних громад. І на прикладі дошкільної освіти хотілося, щоб нас завжди чули і до нас прислуховували в зв'язку з тим, що на теренах нашого міста 6 садків біля 30% нашими садочками користуються жителі найближніх сіл. Тому... Але скажіть, будь ласка, пане Зиновій, чи є таке порозуміння і з керівництвом району, і з депутатами районного рівня? Тобто, що в міських садках не тільки діти на міста Надвірне, а й навколишніх сіл, ну, тобто зі всього району. Є це розуміння? Тобто є ця підтримка фінансова? Розуміння є. Розуміння фінансово в першу чергу є, адже у 2013-2014 році ми досягли того результату, що практично не вилучалося бюджетом району з бюджетом міста кошти. Але а станом на сьогоднішній день? Станом на сьогоднішній день, коли бюджет міста самодостатній і коли нам також було боляче передавати оперативне управління. Так, оскільки ви вклали там і так, кошти, за останні 5 років наші садочки нагадують дійсно назву дошкільні навчальні заклади, хоча є проблеми, є недопрацювання, є над чим працювати, але пріоритет ДНЗ міста Надвірна – це пріоритет номер один у територіальній громади, в адміністрації міської ради. І дивує те, що сума була визнана на бюджетній комісії 14,5 мільйонів, коли відділ освіти приймав оперативне управління. Потім, коли відбулися зміни до закону 1766, до бюджету України, то віддаючи назад, не виконуючи рішення про оперативне управління, зняли 1,5 мільйони на інші садочки. Ну, такого випадку порозуміння немає. Інші садочки, де нам також по залишковому варіанту в цьому році прийдеться утримувати на порядок вище. Так, але за мінусом 1,5 мільйона. За мінусом 1,5 мільйона. І якщо судячи навіть по інфляційних складових, по росту енергоносіїв і по росту продуктів харчування, то по продуктах харчування ми забезпечені по основних продуктах на 6 місяців, по заробітній платі ми забезпечені на 10 місяців, по енергосіях забезпечені ми на 8 місяців. Повірте, що та економіка, яка має бути саме втілена у ДНЗ нашого міста, говорить про те, щоб всі розуміли, що ДНЗ міста Надвірне і ДНЗ інших населених пунктів має бути завжди в пріоритеті і у відповідальності тих очільників, які приймає таке рішення щодо фінансування. Повірте, захисні статті сьогодні ніхто не відміняв, і святий обов'язок дотримуватись виплати повноцінної по таких соціально важливих показниках, як заробітна плата, як енергоносії і всі решта відповідальні моменти цього. Зиновій Мирославович, скажіть, будь ласка, все ж таки той податок, який зараз є введений, тобто з нерухомого майна і комерційного майна із землі, наскільки він збільшує? Якщо відійти від ДНЗ і, знаєте, такі експерименти по оперативному управлінню, бо ці експерименти проводились по всіх районах, областях нашої держави. Справа в тому, що забравши цей податок, практично нас, окрім того, що ми ще більше несемо відповідальність, але ми сьогодні не маємо практично прямого дотику впливу на тих
суб'єктів підприємницької діяльності, великих установ, організацій підприємств, які сплачують податок з доходів фізичних осіб, наповнюючи дохідну частину, дбали про те, щоб дошкільна освіта розвивалася. Все сьогодні фінансується субвенціями з державного і з районного бюджету. Ну, тобто пройшла децентралізація, але так, в зворотню сторону. Зворотній бік. Централізація. Так, централізація, можна сказати, сьогодні. І якщо сказати, що сьогодні дошкільна освіта, як відбулася проплата за січень місяць? Ту субвенцію поділили на 20 місяців і суму коштів дали за січень місяць, враховуючи те, що ми січень місяць фінансувалися. Але чому на 20 місяців? На 12 місяців, перепрошую, на 12 місяців щодо 1/12 бюджету. Розумієте, що і січень місяць по-своєму також цікавий в зв'язку з тим, що опалювальний сезон липень, пора відпусток. Ми, маючи цей податок в місцевому бюджеті, плюс власні надходження, намагалися забезпечити повноцінний курс по дошкільній освіті. Сьогодні ми залежні від цього податку, який приходить в районний і державний бюджет. Щодо інших податків, які були прийняті під час державного бюджету на 2015 рік, дуже багато було озвучено і десь так, знаєте, обнадійливо про податки, про житлову і нежитлову нерухомість. По-різному в кожному районі підходили до цього податку, але скажу, ймовірності високої проплати і збільшення дохідної частини за рахунок податку на житлову і нежитлову нерухомість сьогодні, я вважаю, даремною. І я вважаю, а чому так вважаєте? Тобто наші люди не готові до цього? Чи, можливо, це ще не виправдано? В кожному районі, в кожному населеному пункті є різного роду об'єкти нерухомості, житлової і нежитлової, які будуть формувати таку фіскальну базу щодо наповнення дохідної частини. Якщо взяти в розрізі міста Надвіна, ми пішли на зустріч людям і збільшили пільгову ставку по квартирах з 60 квадратів до 80, і прийняли ставку по будинках житловій 0,5 від будинках мінімальної зарплати. По квартирах 80 квадратних метрів, так, а по приватних будинках. Тобто 6 гривень метр квадратний. Люди, які мають більше 80 квадратів, будуть сплачувати залишню житлову площу 6 гривень метр квадратний у рік. Тобто не 24, а 6. 6. Ми практично змінімізували і захистили підняттям пільги до 80 квадратів біля 95% жильців, які мають в своєму помешканні квартири більше 80 квадратних метрів, вважають, що це не мала квартира. І розуміючи, який стан зараз економічної держави, ми пішли людям на зустріч. По нежитловій нерухомості ми пішли. А ще скажіть, будь ласка, по будинках, приватних будинках, квартири це по житловій, по власних помешканнях, ми збільшили площу 120 до 140 і також 0,5 ставки від мінімальної зарплати, тобто 6 гривень. Якщо сукупно взяти, якщо в одній власності і квартира 80 квадратів, і будинок, так, і будинок 140, пільга 220 метрів квадратних, за яку не потрібно платити. Якщо на території земельної ділянки державного акту є хліви, є погреби, є гаражі, інші господарські споруди, ми також пішли людям на зустріч і зробили ставку 0,1% від нормативної грошової ціни. Якщо навіть, розуміючи, ми взяли би ставку 1,5 чи 2, розуміючи, що людям важко би було сплачувати, все рівно не можна десь обнадійливо формувати дохідну частину, бо ці кошти були б невеликі. На рівні міста Надвірне воно б не було більше 80-100 тисяч бюджету по житловій нерухомості. Але чисто так, з людських міркувань, чи виправданий цей податок, особливо на хліви, на стодоли, вбиральні і так далі? Тобто, я відверто кажучи, не можу цього зрозуміти, моя але думка, урядовцям, напевно, моя думка, якби завжди став себе на місце тих людей, які приходять до тебе на прийом, які приймають ці рішення, щоб ти десь знав про той бюджетотворчий процес. Моя думка, що цей податок потрібний, але він прийнятий не на часі і не на рівні тих показників коефіцієнтів, тобто від 0 до 24 гривень. Яка ситуація зараз в державі? І люди, які все своє життя чи отримали від держави квартири, чи будували власне помешкання, зараз повинні платити, сплачувати, розуміючи, мені теж деколи так складається, що важко думаєш, люди переломити процес сплати саме цього податку. І якщо сьогодні ми говоримо про те, що цей податок не є основним по як бюджетоутворюючим. Тобто він не є таким життєво важливим. Так.
то я вважаю, що ми із цих міркувань пішли людям на зустріч, щоб люди десь не відчували це на бюджеті сім'ї і родини, для того, щоб вони сплачували ці податки. Ні, ну ви дуже добре, відверто кажучи, вирішили це питання. Воно дає шанс людям зекономити свої кошти. Тому що зазвичай от незрозуміла ця... І саме основне. Прошу, нормативно-правові акти, які прийняті згідно нового податкового бюджетного кодексу, які прийняті до 1 липня 2015 року, тобто цей податок буде вступати в дію з 1 січня 16-го. А щодо комерційної... До нежитлової нерухомості ми прийняли 6 гривень, але без пільг, згідно закону України про житлову і нежитлову нерухомість. Тобто всі великі торгові площі, офіси, виробничі приміщення, все, що є комерційного призначення, окрім МАФів і великих комбінатів, заводів, які працюють на території міста, згідно це прописано згідно закону України про бюджет на 2015 рік, будуть сплачувати також 0,5% 6 гривень за метр квадрат. Тут буде оплата з юридичних осіб поквартально 2015 року, з фізичних осіб з 1 січня 2016 року. Новизна нових податків – це ще один такий податок, який вважається таким, знаєте, важливим наповнювачем дохідної частини – це податок з реалізації тютюнових алкогольних напоїв, реалізація палива, скрапленого газу і інших енергетичних матеріалів. Є вже якісь розрахунки, наскільки це розрахунки буде є, для міста? Розрахунки є, і дивує те, що зараз якось так чисто психологічно, чисто по-людськи, розуміючи, що треба дбати про надходження дохідної і збільшення дохідної частини, зараз ставлять органи місцевого самоврядування в заручники і роблять все для того, щоб органи місцевого самоврядування все робив для того, щоб свідомість людей, де ми останніх 20 років робили все для того, щоб обмежувати такі заклади, обмежувати нашу молодь і наших малого і середнього, представників малого і середнього бізнесу для реалізації таких продуктів. І алкоголь, тютюно сьогодні ми напряму залежні від реалізації. Тобто, її збільшення... Тобто, більше купляйте, тому що нам треба дохідну частину бюджету. Не можу я це зрозуміти, і за ці кошти ми маємо... Але ж ми відверто кажучи, платили податок, ми так плавно десь перейдемо з одної теми в іншу, ми платили податок, купляючи паливомастильні і бензин, і дизель, що ці кошти будуть, частина цих коштів буде йти на ремонт доріг. От як це співставити? Чи не буде все те саме, що по дорогах? Якщо по ремонту доріг, новий податковий кодекс був прийнятий з 1 січня 2011 року. І в цьому податковому кодексі вже були тоді закладені такі засади такої непрозорості і невідповідності фінансування дорожньої галузі як основної складової для її відновлення, хоча тобто, б утримання. Вона в якійсь мірі, знову ж таки, залежна від... Я вважаю, що ті, хто приймав і прикладався до формування нового податкового кодексу з 1 січня 2011 року, все зробив для того, щоб і реалізація... Доріг не було у нас. І реалізація під акцизного товару, це паливо, нафти, все було так зроблено, щоб не було прозоро, відверто, відкрито. Щодо акцизного збору, за які 3 роки ніби говорили споживачів, автомобілісти, що сплачуючи акцизний збір, а громади не вирішують питання інфраструктури і капітально-поточного ремонту, то була перша реєстрація, була субвенція з району щодо капітально-поточного утримання доріг згідно протяжності. Зараз, на даний момент, дивуєте, ті кошти, які по об'єктивних причинах в зв'язку з неповноцінною роботою казначейства забрані у межах району від субвенції районової, це біля 5 мільйонів, у межах області 27 мільйонів були повернуті як субвенція для дорожньої галузі міст, сіл, селищ нашої Івано-Франківської області. Щодо цього податку, то сьогодні, що натомість альтернатива податку з доходів, податку з першої реєстрації, за яку робилися роботи по капітальному поточному ремонту. Але це ж невеликі кошти, перша звичайно, кошти невеликі, тільки через те, що немає державницького підходу до першої реєстрації. Це, піднімаються в'їзні мити, рахунку... все робиться для того, щоб руйнувалася основна фінансова складова. Пане Зиновій, ну це ж по великому рахунку як додаткові кошти для місцевого самоврядування. Тобто це нестабільні кошти, за які ви можете чітко розпланувати роботу органу місцевого самоврядування. Знаєте, як я підсумую чисто моє... Ну, ваша особиста думка. Особиста приватна думка щодо ті податки, ті доходи, де заставляють і вимушують орган місцевого самоврядування
Штовхувати один на один і ходити по територіальній громаді, витягувати практично різними кроками дохідну частину, починаючи від ремонту вулиць, продовжуючи капітальне утримання об'єктів соціальної об'єктів сфери, сфери. І інші сьогодні залежать від формування думки в територіальній громади. Я вважаю, що це на рівні держави треба було на рахунок дорожньої галузі було прийняти закони 10-15 років тому, де чітко, прозоро, відверто кошти, які сплачуються, чи це від акцизного збору, чи це від першої реєстрації, напряму приходили територіальним громадам, і територіальні громади, контролюючи ці кошти, думали і впливали на те, щоб якомога більше було зроблено, відремонтовано доріг. Полотна, так. Стільки виділяємо грошей. Так, автомобілісти з своєї сторони, ми сплачуємо, бо купляємо дуже дороге паливо, а ми в бюджеті міста, якщо взяти в минулому році, першої реєстрації, було 320 тисяч, це вартість першої реєстрації транспортного збору, по-моєму, 97-му році, 15 зараз, років тому. Якщо повернутися десь трошки до іншого податку, ну, до податку, знову ж таки, з нерухомості, то в мене, мені десь видається так, що от є, буде все-таки в нас реформа місцевого самоврядування, і якщо ви хочете утримати сільську раду, то йдіть збирайте податок. Очевидно, не зможете зібрати податок, значить вас не потрібно тут. І щодо знову ж таки, функціонування сільських рад. Щодо функціонування сільських територій, громад, ну, на теренах Надвірнянського району є 31 територіальна громада, з яких тільки ми вже 5, десь так з міста перейшли на весь район, 5 самодостатніх. Менше, цікаво, і так. Моя думка при прийнятті змін до податково-бюджетного кодексу, і коли приймали бюджет держави, я вважаю, що було заздалість закладена така бомба повільної дії, де кожній територіальній громаді довели в межах доходів формувати видатки. Тобто, якщо територіальна громада мала роздуті штати або видатки, вони не могли обмежувати себе утримати, і на даний момент я вважаю, що вони і так економлять, і все роблять для того, щоб людина, яка приходила на працю, основне місце роботи, відповідно і більш ефективно використовувала свої посадові обов'язки. То дали можливість в межах доходів територіальних громад інших планувати видатки і утримувати саме господарку сіл, селищ. І я вважаю, що за допомогою нових податків і зборів очільники сіл і селищ не в змозі сьогодні ходити по селу і збирати. І себе утримати не утримати, не то, що утримати інфраструктуру або інші об'єкти, які повинні сьогодні не тільки утримуватися, а й розвиватися, розбудовуватись, утримати апарати сільських селищних громад, це відділи культури, садочки і інші, які потрібні для того, щоб село жило, функціонувало і розвивалося. Пане Зиновію, з огляду на ваш досвід, скажіть, будь ласка, була така розмова, що кожна громада має вирішити, потрібна їм сільська рада чи не потрібна. Наскільки це випадок, наскільки це ймовірно? Чи будь-хто захоче з села, з громади, чи, знову ж таки, голова сільської ради захоче позбутися свого робочого місця? Мовляв, ви розберіться, хто до кого приєднується, була така тема. Наскільки це гарно логічно? Звучить закон про об'єднання, добровільне об'єднання територіальних громад. Ну, хто захоче залишити своє робоче місце? Якщо взяти по місту Надвірне, то зрозуміло, що бюджет міста самодостатній, і ті сільські громади, які межують з територією нашого міста, ми можемо говорити про ті такі дії, які говорять про те, що і так інфраструктурою нашого міста користуються практично жителі всіх сіл району. Так, району, сіл. Але та позиція на державному рівні, що приймаючи цей закон про добровільне об'єднання без згоди громад, він на даний момент, я вважаю, він запізнілий крок. І ці кроки треба було робити в 90-х роках, коли, розуміючи, що ми під час проголошення незалежності були готові до таких непопулярних кроків, де сьогодні би державницький устрій фінансовий органів місцевого самоврядування, сьогодні би був на передових місцях. А сьогодні... Польща, реформа Бальцеровича. Так, в один день проснулися в іншій країні. Так. Все. І ми підготовились, домовилися. Але сьогодні час для реформ, і повірте, якщо не буде забраний повноцінний фінансовий ресурс від територіальних громад, бо одне декларують, а інші приймають у бюджетах, податкових змінах і прийняттях так, до бюджету. Це на зразок, як з дошкільною освітою. Так, забрали, віддали. Експерименти, повірте, з усіх домислів припущень щодо фінансування дошкільної освіти, бо в мене це болить як дошкільна освіта міста, це практично основа. І не міг збагнути, подумати про те, що вона може фінансуватися з інших бюджетів,
це по інших показниках, але податки збираються на території міста. Абсурд. Пане Зиновій, от знову ж таки, з огляду вашого досвіду, ідеальний формат, як на вашу думку, мало би взагалі бути ідеальний формат, все, що в межах міста. Відноситься до міста. Межа генплану у зв'язку з тим, що балансоутримувач є територіальна громада, яка формує думку, яке формує дохідну частину міста, ресурс, який залишається, не 20-30%. Я аналізував ресурс, податки, які залишаються за територіальними громадами, тобто місцеві бюджети. Бо місцевий бюджет і сільський, і селищний, і міський, і районний, це вважається обласним місцевим бюджетом. Mm-hmm. Маємо на увазі за бюджет міста Надвірна, місцевий бюджет. Всі кошти, хоча б більше 50% залишається, ми готові утримувати. Всі, тобто за 50% Надвірна готова заклади, себе не тільки дошкільної освіти, середні повні заклади, позашкільна освіта, медицина, відділи культури. З оплатою заробітних платні. Однозначно. Ми підраховували, що ми здатні утримати на рівні захисних статей. А скажіть, будь ласка, чи це при умові, що в промисловість, галузь нафтопереробна, деревообробна, яка існує в Надвірнянщині і в місті, буде працювати? Це звичайно, вона зараз на даний умові. Момент підприємства оптимізували свою роботу, але вони є на мапі нашого міста і хотілося, щоб розуміючи, що тобто всім зараз складно. За рахунок всіх цих підприємств так, при так, 50% так. Ви утримуєте повністю населений пункт. Так. Цікавість кожного регіону, кожного району, кожного міста про те, що та соціальна складова, ті базові підприємства, які були сформовані 50-100 років тому, вони складали дохідну частину і приймали активну участь в соціально-економічному розвитку міста. І ніхто зараз не знімає з себе відповідальності, розуміючи, що вони всі сплачують, як базові підприємства, податки і живуть на теренах нашого міста і болівають. Все будуть робити для того, щоб сплачуючи податки, вони самі би зацікавлені були, щоб ці податки залишалися саме в тому місці, де вони здійснюють господарську діяльність. Або по місцю, де людина живе, так. Де проживає. І я думаю, що навіть такий податок був, повернувся знову, податок з доходів фізичних осіб. Дуже багато на теренах району було структурних підрозділів різного роду підприємств, організацій, де вони були зареєстровані в місті Києві, в місті Бориславі. Mm. Господарську діяльність здійснювали на Надвірнянському районі, а податки сплачували за місце реєстрації. Так. Я вважаю, що це неправильно. І цими змінами, які зараз були прийняті бюджетом нашої держави, саме за місцем реєстрації здійснення господарської діяльності, за місцем фактичного здійснення, вони мають сплачувати основні податки, платежі до місцевого бюджету. Пане Зиновій, скажіть, будь ласка, таку річ. Чи можемо ми апелювати до влади, до Кабміну, до парламенту з цими от пропозиціями? Тому що зазвичай в нас так складається, що, знаєте, як вахтери. Приїхали одні, покерували 5 років, приїхали другі, покерували 5 років, а проблеми на місцях органів місцевого самоврядування залишаються всі ті самі. Чи є можливість і чи взагалі ви робите такі кроки, щоб десь донести це на верхи і дати зрозуміти, тому що ті люди, які керують державою, вони не завжди можуть опуститися на цей рівень і зрозуміти. Я хочу віддати належне, що саме депутати від Надвірнянщини разом з провідними політиками, депутати від Надвірнянщини, це Юрій Богданович Дерев'янко і Юлія Володимирівна Тимошенко, плюс інші депутати, біля 10 народних депутатів, це і голова Верховної Ради, це інші представники органів місцевого самоврядування, які під які час мали досвід, волевиявлення в 2014 році приклалися до змін до бюджету закону 1766, де практично дали можливість головам районних рад знайти можливість власних надходжень фінансувати бюджета, кошти на апарати управління і інші вкрай важливі соціальні виплати. Угу. Щодо прислухання до пропозицій сіл, селищ, міст, скажу, що зараз під час перегляду бюджету держави формується нашими депутатами від Верховної Ради думка про те, щоб більше делегованих повноважень в вигляді матеріально-технічної фінансової бази залишити за територіальними громадами у всіх регіонів нашої держави. Починаючи від рентної плати, плати за надра, за вуглегодні. Це той ресурс, який ми говоримо про те, щоб ми, попри те все, що відповідальність для нас покладається більше і більше відповідальність в рази, а фінансовий ресурс зменшується протилежності до навпаки. Я думаю, що саме основне, що і Асоціація міст Івано-Франківській області і Асоціація сіл, селищ Івано-Франківської області під час бурного обговорення в місті Києві 3 тижні тому
озвучила, і дуже добре, що саме локомотивом є на Івано-Франківська область. Я думаю, що будемо все робити для того, щоб нас прислухалися. Якщо нас не будуть чути, ми будемо все робити для того, щоб нас не тільки почули, а приймали ті кардинальні рішення, які підуть на покращення розвитку територіальних громад, сіл, селищ, міст, районного значення. Так, щоб села не вимирали так, як вони в нас вимирають, і практично... Звичайно, так. Одне в тиждень чи в місяць, не знаю цієї точно статистики, але десь так воно виглядає. Пане Зиновію, Надвірнянщина і взагалі місто Надвірна, воно є свого роду місциною, де може розвиватися туризм, де розвиваються деревообробні підприємства, де є нафтова галузь, яка працює, і маємо надію, що, дасть Бог, буде працювати ще ефективніше. Що би вам хотілося змінити, і що би вам хотілося зробити от в цій царині, щоб дійсно воно розвивалося, а не занепадало? Ну, коли сьогодні на рівні держава сіла на іглу валютних кредитів, я би хотів, щоб ці кошти, які приходили від реальних друзів, інвесторів, тих людей, які допомагають, не для підтримання валютного курсу, а для втілення і підняття економіки з колін, яку сьогодні потрібно так інтенсивно піднімати і вкладати. Тому що таки це закопування грошей. На теренах нашого міста 4 такі великі потужні підприємства, де напряму пов'язані із реалізаціями збуту України, Євросоюзу, покращення якості продукції. І повірте, нема більшого щастя, задоволення, коли ці підприємства забезпечити повноцінною роботою, забезпечуючи заробітною платою надвірнянські робочими місцями, сплачуючи податки, де формують повну незалежність від фінансових ресурсів з інших джерел бюджету, Івано-Франківської області, державного. І для цього думають про те, щоб і життя в нашому місті, інфраструктура розвивалася як основних інвесторів у розвиток не тільки свого підприємства, а й громади. Повірте, якщо б вони настільки повноцінно хоча б працювали на 50%, ми б набагато більше робіт зробили, набагато більше б, маючи певні навики, досвід і вміння, і саме основне, любов до рідного міста, могли б багато краще зробити за ті міста, які, маючи повноцінний ресурс, не використовують їх як основний ресурс для життя територіальних громад. Пане Зиновію, знаю, що нещодавно ви зробили такий місток між двома частинами міста, тобто він і надалі, напевно, будується, міст, в свого роду таку зону відпочинку. Тобто як іде робота в цьому напрямку, це знову ж таки, це туристична частина розвитку міста. Чи продовжується і надалі ця робота, тому що це ж виділялися, наскільки я знаю, кошти не з бюджетів, а з власних надходжень до органів місцевого самоврядування, до міста. Як коли маєш велике бажання і коли обіцяєш громаді щодо відновлення, реалізації якогось проєкту, так, десь відповідальність заставляє тебе думати не про тільки про те, щоб його якнайскоріше зробити, подумати, щоб він в першу чергу був надійно зроблений, і ним користувалися надвірнянці, гості нашого міста. І саме основне, щоб він був виконаний до тих технічних вимог для певного обслуговування і тривалого обслуговування, і тривалого взагалі експлуатації. Бо місто, так, враховуючи наші гірські ріки. Містобудівні роботи, специфічні роботи. І скажу, що сьогодні посада міського голови – це посада завгоспа, психолога, людина, яка менеджера, яка відповідає за весь робочий господарський інфраструктурний цикл. Тобто за життєдіяльність міста. Так, на теренах нашого міста. І коли, знаєте, знайшлись люди, добродії, які підклали плече, плюс депутатський корпус, який, вислухавши мене, вислухавши громаду нашого міста, адже з 2008 року не було біля 100 метрів моста. Якщо взяти кошторис моста після інтенсивних водопіль повені 23-25 липня 2008 року складала 2,5 мільйони. Ми ці роботи зробили через 7 років за 400 тисяч, де на даний момент проплачено тільки біля 20%. Спростили роботу в зв'язку з тим, що на теренах нашого міста є чітка дієва співпраця з базовими підприємствами «Укрнафти», це «Нафтохімік Прикарпаття», це «Недвунадвірний Нафтогаз», це «Львівгазовидобування», які приклали плече, і хто чим міг, допоміг, починаючи від бурових труб,
продовжуючи за бурінням, і саме основне виробили проєктну кошторисну документацію, де сьогодні без проєктної кошторисної документації, без проходження експертизи в місті Івано-Франківську не можна почати любі роботи капітального характеру. І ми практично за 2-3 роки, 31 грудня 2014 року, ми відновили біля 100 метрів пішохідного моста, який сьогодні зв'язує два береги річки Бистриця на Надвірнянську. Що в плані будемо робити? Продовження робіт. Продовження робіт, ми далі вийшли на керівництво «Укрнафти» по будівництву хвилерізів, які будуть захищати забурені опори для майбутніх таких водопіль, природних катаклізмів, інтенсивних опадів, які відбуваються завжди, як за правило. Щоб не зруйнувати те, що вже зроблено. То, що надбано. Це саме основне, щоб захистити і продбати про те, що зроблено. Бо, повірте, об'єм робіт такий зроблений, якщо би порахувати вартість робіт, яку ми зробили в минулому році, порахувати, скільки б воно вартувало в лютому 2015 році, то розуміючи, який зараз і курсова політика і вартість пального, то ми вже, розуміючи, що кошти ще не проплачені, ми сьогодні вже зекономили кошти бюджету для того, щоб відновити міст. Роботи продовжуються слідуючим тижнем, буде завезено біля 400 тонн габариту для укріплення берега, буде зроблено за силами «Укрнафти» біля 12 хвилерізів. Ну і саме основне дбати про те, щоб ми під час інтенсивного водопілля могли думати про те, щоб не тільки захистити місто, але й думати про те, щоб та вода, яка руйнує береги, йшла в правильне русло і не зруйнувала це місто. Це саме більша відповідальність, яка сьогодні лежить на мені як очільнику міста, і буду все робити для того, щоб зберегти майно громади. Пане Зиновію, не дивлячись на те, що ми живемо в дуже важкий час і, відверто кажучи, в військовий час, у нас на сході йде війна, знаю, що надвірнянцями докладається дуже багато зусиль в допомозі, волонтерській допомозі нашим хлопцям, які ведуть бойові дії в зоні АТО. Ви маєте зараз можливість звернутися до жителів Прикарпаття, до жителів Надвірнянщини в плані тому, як, на вашу думку, варто зараз допомагати, тому що, відверто кажучи, хлопці наші утримуються тільки на волонтерських засадах. Там в більшості випадків і в більшості, я не веду мову про Національну гвардію, а добровольчі батальйони, які дійсно там перебувають, утримуються за рахунок. Патріотичний вольовий дух надвірнянців, як надвірнянського хлопців, побратимів, героїв. Він і надзвичайно високий, так. Високий, ми показали це практично з 1 грудня 2014 року, де Надвірнянщина, місто Надвірна, було локомотивом тих політичних і суспільно-економічних змін. На теренах нашого міста і району діє штаб супротиву, де практично вже 15 місяців взяв на себе відповідальність в зв'язку з тим, що не було керівництва району, в тих змінах і тих забезпечень повноцінного життя міста району. Починаючи від Революції Гідності, продовжуючи благодійними організаціями, фондами, волонтерським рухом, практично кожного тижня в теренах нашого міста, району, за допомогою депутатів району і міських рад, за допомогою небайдужих людей. Я, як не помилюся сказати, біля 1 мільйона гривень коштів одноденних заробітків було перераховано літом минулого року для підтримання покращення обороноздатності нашої країни. Серед депутатського корпусу є хлопці, які під час четвертої хвилі мобілізації зараз відбувають і захищають рідну землю на сході нашої держави. Під час четвертої хвилі мобілізації дуже багато є людей, які не тільки жителі нашого міста, району, а які є успішними підприємцями, які виявилися небайдужими до тих подій. Так, які залишили бізнес і поїхали туди. Так, добровольцями, які не тільки допомагають, а й зброєю в руках захищають на теренах держави України, східні кордони, рубежі. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім небайдужим людям, які практично повсякденно на молитовному Євромайдані в місті Надвірна, на всіх віче, на всіх божих служіннях роблять все для того, щоб ми зібрали коштів і підтримали наших хлопців, які потрібно сьогодні допомагати. З Надвірнянського району у різних батальйонах, в різних частинах військових, представниках Національної гвардії, структурних підрозділах ВС сьогодні на сході нашої держави перебувають біля 50 хлопців. І приємно те, що під час ротації, під час відвідин
робиться все для того, щоб отримати ту психологічну, фінансову підтримку, яку сьогодні потрібно. Звичайно, її замало, але розуміючи, що саме більше зло – це байдужість, і саме більше таке інше зло – це зневіра, сьогодні основний лейтмотив – це те, щоб люди перейнялися тими подіями і все, що могли, допомогли хлопцям для того, щоб боронити рідну землю від російського агресора і окупанта. Пане Зиновій, скажіть, будь ласка, як мобілізаційні процеси проходять? Мобілізаційні процеси проходять важко, але розумієте, що бракує інформаційного простору, звичайної інформації, бо, як за правило, дуже по-різному трактують в межах області зазвичай ті події, які передбачені законом України про четверту хвилю мобілізації. Я вважаю, на Дунянському районі вона йде на відповідному рівні, і саме основне, щоб на території міст, сіл, селищ було правдиво доведено інформаційний простір щодо четвертої хвилі мобілізації. Про що це говорить? Дуже багато зараз бракує інформації, дуже багато зараз така інформація на рівні села щодо несприйняття мобілізації як виконання указу президента. Ми, державні службовці, зобов'язані органам місцевого самоврядування сприяти. І на території нашого міста працює дільниця оповіщення, де практично кожну п'ятницю, суботу, неділю ми сприяємо мобілізації, все робимо для того, щоб хлопці, які підлягають під цю мобілізацію. Ви кажете, що не вистачає інформації. Не вистачає інформації такої, тобто, що чекає хлопців, які підуть до війська? Що, так, більш чим переконаний. Чим вони забезпечені? І більш чим переконаний, що коли людина отримує повістку і проходить медичну комісію, вона має в повній мірі знати соціальний захист, чи утримуватися буде робоче місце, чи буде виплачувати заробітня плата. Я так, вважаю, що чекає цю людину? Так, інформаційний простір, я взагалі вважаю, хто не працює на випередження, якщо не має правильності об'єктивного висвітлення, потім йде... Той наражається на помилки, так. Так, здати на поразку і на помилки. Завдання – довести і виконання закону України про мобілізацію, враховуючи те, що ми також сьогодні працюємо практично, як у військових діях. Пане Зиновію, я надзвичайно вдячний вам за нашу розмову, але, можливо, у вас є ще якісь бажання звернутися до жителів Надвірни, Надвірнянщини, і не тільки, а й всієї нашої Івано-Франківської області. Ви маєте таку можливість. Прошу, будь ласка. Звичайно, що ми всі сьогодні несемо відповідальність від малого до великого, і враховуючи те, що і святий обов'язок, священний обов'язок захищати рідну землю, спілкуючись з жителями нашого міста на прийомі, на вічі, на біля храмів, біля соборів, і скажу, що зараз Україна проходить шлях тернистий, шлях відбудови можна зарано говорити, але саме від'єднання, від об'єднання всіх зусиль. Від'єднання від минулого, по великому рахунку. Так, залежить доля нашої держави. Хотілося, щоб очільники нашої держави, приймаючи ті виважені рішення, завжди вважали, що герої Небесної Сотні, які віддали своє життя, адже в слідуючому тижні ми будемо відзначати річницю, шановувати Героїв Небесної Сотні, гідно несли ім'я Героїв Небесної Сотні і саме дотрималися тих ідей Євромайдану. Зима, яка поміняла Україну у 2014-2015 році, завжди була таким, знаєте, локомотивом, таким, знаєте, основними підвалинами змін в державі, як державі суверенні, незалежні. Адже життя, яке віддали хлопці молоді Героїв Небесної Сотні, щоб вони не віддали даремно, і саме основне, що ці останні 10 місяців, коли проходять військові дії на сході нашої держави, закалили нас і зробили все для того, щоб ми більше не повторювали тих таких неправильних помилок, які ми робили до цього часу. Адже і в 2010-му, і в 2013-му році ми всі причетні до того, що саме дякуючи молодим енергійним хлопцям, які 30 листопада 2013 року хотіли цих змін, і саме органи місцевого самоврядування разом з громадськими діячами, волонтерами захотіли цих змін і ці зміни втілили в життя. Нам потрібно сьогодні робити кроки єднання для того, щоб якомога швидше на теренах нашої держави запанував мир та спокій. Пане Зиновій, надзвичайно вдячний вам за те, що ви були в нашій студії. І хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостем моєї студії був голова міста Надвірна, Андрійович Зиновій Мирославович. Пане Зиновій, дякую і до нових зустрічей. Хай нам всього щастить. Доброго.